Благодійний велозаїзд «Вершина свободи» зібрав більше сотні велосипедистів різного віку. Всіх їх об'єднує любов до спорту. В Україні такого заходу немає, він є лише в нашому місті. Захід був започаткований в 2019 році, в минулому році він був відновленим і в цьому році ми продовжили проведення цього заходу. Переважна участь – це, звісно, діти середньої вікової групи, але є і дуже маленькі діти, і ветерани навіть будуть приймати участь в цьому заїзді. Кожен учасник долучився до благодійної ініціативи, спрямувавши свої внески на збір коштів для придбання комплектуючих дронів камікадзе. Також серед присутніх провели аукціон, де за 2,5 тисячі гривень передали прапор, підписаний захисниками. Це для мене дуже було важливо. Як найбільше прикладаємо зусиль для того, щоб допомогти хлопцям. Підтримати ініціативу благодійності та позмагатися в дружній боротьбі. Частина учасників взяла участь у такому заході вперше, але є і ті, які щороку долають вершину свободи. Раніше не приймала участь, тільки того року і цього року буду приймати. Взагалі сподобалось, надихаюча атмосфера на конкуренцію, хоча нас не дуже багато в категорії. Траса, здається, що вона, так як для мене, може бути легка, але того року, я вам скажу, мені було важко. Я до сьогоднішнього заїзду ходила кожен день на тренування. Сьогоднішній заїзд мені подобається не тільки тим, що я покращую свої навички, а тим, що я допомагаю військовим. Мені сподобалося. Було тяжко, але вийшло піднятися. Прикольно, це саме емоції, і коли ти вже піднявся, ти можеш відпочити. Перегони стали не просто спортивним викликом, а й проявом солідарності та допомоги. Донати учасників, які випробували свої фізичні можливості, стануть підтримкою Сил оборони у захисті нашої держави. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.